самодостатньої, щасливої, теплої і Богом даної землі. Ми всі зробимо тут рай. І я вірю, що немає нікого на землі кращого, потужнішого. І більш впевнений у своїх селах, ніж українці. А? Ти заходив? Ні. Дистанційно? Ні. Ти? Ні. Я взагалі не вживаю трансляцію. Ти хочеш зайти? Я вірю, знову, хоча мені багато хто казав, українці розчарувалися. Казав, ні, хлопці, українці затихли. Спілкуйся з Богданом. Подумали, зробили висновки і пішли вперед. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Іван Кетмаш, Івано-Франківщина, Брошнів, Рожницький район. Спасибі, друзі, що ви в нас є такі мужні. Ну, я, до речі, знаю, що він двічі чемпіон Львова по боксу серед студентів. Так що якому край боронити, як ви розумієте. Ну, я взагалі похвалюся, що це мій племінник. Не можу стримати від гордості за такого племінника. Друзі, останнє коротке повідомлення. Треба зі штабу мені від помічника Турчинова. Тарас Клітор, студент із Львова. Тарас Клітор, будь ласка, вийди на зв'язок, бо дуже родить.
поважні ми всі, премудрість будь поважні. Слухай душу і споглянь, прихиле вухо твоє. Господеві помолімся. Святий си Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і навіки вічні. Щоб сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім. Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, мир всі. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, у ті дні вставши Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю міста Юди. Йшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Ось як голос твого привітання залунав у моїх вухах. Дитя з радості зберегло в цьому полоні, щаслива та, що повірила, бо здійснився сказаний від Господа. І мовила Марія, величає душа моя Господа, і дух мій радіє, бо зі спасі мої, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині влажатимуть мене всі роди. Великі бо вчинив мені всемогутні, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців за три, бо повернулась додому свого. Є в мене великі сумніви, що сьогодні буде якась активність зі сторони влади, виходячи з кількості людей на Майдані із динаміки, бо я можу порівнювати минулі дні і динаміку минулих днів, то сьогодні буде ночувати значно більше людей, судячи з усього. На Майдані сьогодні, зараз в цей момент, мінус 8. Розпочинає трошки дошкуляти. Мати Божої благодаті, радуйся і спасити, що на тебе обуваю. Аналізуючи стрічку новин, якось важко зауважити взагалі активність, що опозиції, що влади. Мінімум заяв,
Можна спрогнозувати, що йдуть якісь невідомі нам перемовини. Ми знімаємо на нормальну велику стаціонарну камеру телевізійну, а телефони будуть задіяні в рухомих камерах, до яких ви вже, мабуть, звикли, коли ми будемо висвітлювати якісь події по периметру Майдану, по урядовому кварталі, можливо. Там, звичайно, телефон – це найзручніший спосіб. І всі телеканали, які вели вчора трансляцію, сьогодні трансляцію штурму, використовували мобільні камери, камери з мобільних телефонів. Серед гувальників популярна ідея про те, що підрозділ особливого призначення «Беркут» має бути розформований. Власне, відносно сепаратних переговорів теж є таке відчуття, згідно, якщо дивитися на стрічку новин, що якісь заколісні речі відбуваються. Там є йолки, ось і йолки, коротше. Взагалі, аналіз стрічки новин – це цікава здатність. Якщо довго працюєш в якомусь новостійному ресурсі, де багато новин за день, то з часом починаєш як Нео в матриці. По самих заголовках, по самому потоку новин вираховувати якісь події, робити якісь прогнози, які, як правило, здійснюються. Не спи, замерзнеш. Нормально. Знаешь, может?